Катерина Бабкіна. Андрій і Настя збирають порічки. Якось рано-раненько, поки всі, навіть Гарбуз, ще спали, хлопчик вибіг у сад. Він подивився на кущі порічок, а тоді підібрав з землі дуже маленький камінець і обережно пожбурив його у вікно на другому поверсі. Камінець тихо вдарився об скло. Прокинувся Гарбуз, зашелестіли листям айстри, сполохалися кілька перших бджіл над чорнобривцями. Помідорчики, які достигли цієї ночі, запишалися, думали, що це прийшли по них. «Настю!» – крадькома покликав хлопчик, вдивляючись у горішнє вікно. «Настю!» «Що тут відбувається?» – запитав грак, вмощуючись на паркані. «Кличе дівчинку», – пояснив сонний Гарбуз. «Настю!» – покликав хлопчик уже голосніше. «Камінець замалий був», – сказав Гарбуз. Хлопчик понишпорив очима в траві і підібрав яблуко. Вони вже почали потроху падати з дерев. «Думаєш, так буде краще?» – засумнівався грак. «Давно тут вікон не били». Хлопчик підважив яблуко в руці, приміряючись, чи поцілить у вікно. «Настю!» – покликав він востаннє і вже налаштувався пожбурити яблуко. «Ти чого кричиш?» – спитала дівчинка. Вона вийшла з будинку і тепер стояла на сходах, вбрана в білу сукенку, вмита і навіть, здається, зачесана. Принаймні трошки зачесана. Тоді вона побачила рум'яне яблуко в руці у хлопчика. «Ой, це мені?» І вхопила яблуко ще до того, як хлопчик устиг щось відповісти. «Доброго ранку!» – привітався нарешті хлопчик. «Тут щось таке є? Я тобі не покажу!» «Це він тут кричав їй для того, щоб потім сказати, що чогось не покаже?» – не втямив грак. «Покажи негайно!» – суворо сказала дівчинка. «Добре!» – підозріло швидко погодився хлопчик і повів її вглиб саду. Там, за гойдалкою і помідорчиками, сталося диво – достигли порічки. Як намистинки прозорі, сонце через них світить таким червоним-червоним, ніби червоні крапельки. «Червоні», – погодився хлопчик, а тоді вагомо додав. «Ось тепер вони справді не зелені, а червоні». «Та вже ж», – лукаво глянула на нього дівчинка. «А що ми будемо робити?» «Можеш, – урочисто мовив хлопчик, – всі їх з'їсти!» «Не може, – зауважив грак. Дівчинка замислилася. «Чого це мені їх всі їсти? – спитала вона. «Це мій тобі дарунок! – сказав хлопчик. «І яблуко? – уточнила дівчинка. «І яблуко! – підтвердив він. А потім подумав і додав. «Або ще можемо з'їсти їх разом!»